області. Я уважно слухаю. Луганська обласна. Да. Чергування разом з чоловіком обидва потрапили під авіабомбардування. Районна лікарня, Київська область. Допомоги. Він виїхав на виклик і про смерть сина під Маріуполем. Попри біль втрати, Світлана та продовжувала рятувати життя людей. Незрідна жінка, вона самотужки під час обстрілів лікарні піднімала операційну бійці в округ більше 4 кілограмів. Конечно, нет.